Вітаю всіх! Хочете дізнатися, як, попрацювавши все життя у лісовому господарстві та отримуючи скромну зарплатню, стати власником будинку вартістю понад 2 мільйони доларів та облаштувати свій розкошний побут в одному із найдорожчих регіонів Італії, де мешкають успішні бізнесмени та знаменитості? Додивіться це відео до кінця, я впевнений, що для вас воно буде цікавим. Ця історія розпочалась ось з цього листа паперу. Його власноруч написав пан Яковець, головний лісничий Закарпаття, який через посередників звернувся до мене з пропозицією допомогти йому зібрати інформацію на людину, яка є свідком у кримінальній справі, де його підозрюють за отримання хабара і вимагання коштів. А Яковець, в свою чергу, пообіцяв злити мені всі злочинні схеми керівників Чернівецького лісового управління, яких він підозрює у замовленні справи проти себе. Ось така складна і запутана історія, яка одразу здалася мені дуже дивною. Я вирішив, що це чергова провокація проти мене, та був змушений розпочати власне розслідування і розібратись, хто є хто в цій темній і запутаній історії. Отже, як відомо, Держлісагентство оголосило конкурс на посади керівників декількох лісових управлінь. І Закарпатський входить у їх число. Яковець серед семи претендентів теж бере участь у цьому конкурсі. На крісло головного лісника Закарпаття претендує також ще одна доволі цікава і одіозна особистість. Це пан Чабан, заступник начальника лісомисливського господарства Чернівецької області. Але про нього в нас ще буде час поговорити. Отже, у вересні минулого року Яковця призначають головним лісником Закарпаття за підтримки і сприяння тодішнього губернатора пана Петрова. Та вже через півтора місяці Віктора Яковця ловлять на хабарі і звільняють. 1 листопада цього року начальника управління лісового та мисливського господарства однієї із областей України було затримано у порядку статті 208 КПК України під час одержання неправомірної вигоди у сумі 30 тисяч гривень. Крім того, під час обшуків у затриманого було виявлено та вилучено частину неправомірної вигоди, яка надавалася раніше. Через суд він доволі швидко поновлюється на посаді і розгортає бурну діяльність, обклавши даниною директорів підвідомчих йому лісгоспів. Мзду для Яковця збирає один із місцевих ділків, якому було обіцяно місце заступника керівника лісів Закарпаття. Конвеєр по збору коштів працював як налагоджений механізм. Збори з директорів закарпатських лісгоспів за реалізовану деревину, кажуть, складають 100 доларів за кожен метр кубічний дубу та 5 доларів за метр кубічний сосни. Кадрові питання в лісових господарствах Яковець теж, говорять, обіцяє вирішувати швидко за чітко визначеними тарифами і обов'язково з передоплатою. А є ще ТОВ «Вествуд». Чернівецька компанія, що давно пов'язана з Яковцем, почала скуповувати майже весь дуб вже у лісах Закарпаття. Тут схема проста. Частину деревини на аукціонах ТОВ «Вествуд» скуповує по високим ринковим цінам. Як нам повідомляють працівники самих лісгоспів на місцях, є негласні вказівки Яковця відгружати для Вествуд дуб найвищого сорту та в документах занижувати його клас. Суми збитків за цією схемою – мільйони. Мільйони щомісяця. Новий очільник Закарпатської області пан Полосков, маючи інформацію про безчинство Яковця, 2 місяці тому зробив подання на його звільнення. Та чомусь голова Держлісагентства Болоховець вагається прийняти очевидне кадрове рішення. Невже тому, що знає, що Яковець має підтримку впливових покровителів у вищих владних кабінетах, яких на Закарпатті представляє очільник обласної ради все той самий пан Петров? Вивчаючи декларацію Яковця, ви не побачите захмарних статків. Та й прихованих активів і нерухомості, оформлено на підставних осіб в Україні, теж не вдалося виявити. Та коли ми поспілкувались з людиною з близького оточення головного лісника Закарпаття, яка показала нам відео італійського помешкання Яковця, де постійно мешкає вся його родина, все стало на своє місце. Будинок вартує біля 2 мільйонів доларів. Його придбано за гроші, походження яких скоро доведеться пояснювати не лише вітчизняним правоохоронцям, але й італійським карабінерам. Що ще вдалося вивезти до Італії і які реальні статки пана Яковця за кордоном, ми, може, і не дізнаємось ніколи. Та висновок про чесного лісника ми вже можемо зробити зараз. Яковець мав плани,
ще декілька років покерувати закарпатськими лісами, аби забезпечити своє довічне, безбідне проживання на мальовничому Лігорійському узбережжі. Та щось мені підказує, що в цієї історії буде зовсім інший фінал. Є багато питань до Яковця і його покровителів, та, на жаль, чесні і прямі відповіді на них він не наважився дати нам. Та, може, керівництво Держлісагентства та правоохоронні органи зможуть їх отримати найближчим часом. Далі буде цікавіше. Знайте правду і пам'ятайте, справедливість є, за неї варто боротися.